Доброго вечора. В ефірі ЮА Буковина. Підсумковий тижневий випуск новин. У студії з вами Максим Калінчук. Ще раз інцидент, який стався в середу на кордоні поблизу Красноїльську, відкрили два кримінальні провадження. Поліція розслідує напад на прикордонників групою невідомих осіб. В Державне бюро розслідувань написали заяву двоє чоловіків, які потрапили у Сторожинецьку районну лікарню з вогнепальними пораненнями ніг. Свою можливу причетність до групи нападників вони не коментують. У поліції усі обставини ще не з'ясували. На цьому відео покинуті коробки з цигарками поблизу румунського кордону. Їх вчора в обід намагалися переправити через кордон група з 10 чоловік. У прикордонному загоні кажуть, коли побачили, що їх викрали, втекли. Утім, майже одразу повернулися і намагались повернути покинутий товар. Вони намагалися здійснити, ще раз повторю, спробу групового нападу на прикордонник, заволодіти зброєю. Прикордонники зробили декілька попереджувальних пострілів у землю. Пізніше із вогнепальними пораненнями до Сторожинецької лікарні звернулися двоє мешканців району – 26 та 17 років. Що робили в лісі – не коментують, ховають обличчя. Батьки молодшого спілкуватися відмовилися. Що ваш 17-річний син робив на кордоні? Білий день. Він має право, ми живемо на кордоні. Він собі пішов у ліс. За словами завідувача травматологічним відділенням лікарні Ігоря Плегуци, зараз стан чоловіків задовільний. До нас о 14:40 звернулися двоє пацієнтів. У них діагностовано вогнепальне поранення м'яких тканин лівих гомілок, вогнепальні наскрізні поранення, тобто був вхідний і вихідний отвір, пошкодження шкіри, м'яких тканин і частково м'язів. Поліцейські перевіряють причетність цих людей до нападу на прикордонників. Водночас вони написали заяви, що прикордонники у них стріляли. Дані люди звернулися з заявою про те, що вони поранення отримали на лінії біля державного кордону. Тобто вони, на їхню думку, це було здійснено працівниками прикордонного загону. Працівник ДБР вчора вечором вже був у Сторожинецькому районі і проводив перевірку по даному факту. Усі обставини сутички тепер з'ясовують і в прикордонному загоні. Там розпочали внутрішнє розслідування. Вилучені цигарки передали поліцейським. Їх орієнтовна вартість – 500 000 гривень. Алла Подлясна, Роман Пилатик, ЮА Буковина. Управління Держпраці у Чернівецькій області оштрафувало підприємство White Lions, яке є управителем багатоквартирних будинків у Чернівцях, на майже 5 мільйонів гривень через неналежне оформлення працівників. Як повідомили в управлінні, підприємство підмінило трудовий договір на цивільну правову угоду. Підприємство White Lines виконує ремонтні роботи у місті та зрубує аварійні дерева. Інспектори з Держпраці виявили, 39 працівників White Lines працювали за цивільно-правовою угодою. Хоча, згідно з графіком роботи, штатним розписом та виплатою зарплати, з ними мали укласти трудовий договір. Цю інформацію вони опублікували на своєму офіційному сайті. Її нам підтвердила у телефонній розмові головна спеціалістка взаємодії із ЗМІ управління Держпраці Лариса Артеменко. Водночас коментувати її відмовилась. Наразі вважаю, що все, про що вона може прокоментувати, висвітлено в офіційному прес-релізі, який виставлено у нас на сайті, який розвісланий у місцевій мас-медіа. Ми не змогли зв'язатися з власницями фірми White Lines Мирославою Головатюк та Олександрою Тихонович. Чому на підприємство наклали штраф, нам пояснив Семен Тихонович. Він працює майстром у фірмі White Lines за цивільно-правовою угодою. Каже, фірму оштрафували, бо їхні працівники спочатку були працевлаштовані в іншій фірмі «Укрвторресурс». Они пришли проверку как раз проводить конец декабря. То есть люди в штате еще были в Укрвторресурс. А уже 3 января или когда там 9 января, они уже все в штате были в White Lines. Вот за этот период они признали, что все 39 договоров недействительных. Фирма Укрвторресурс працює в Чернівцях 8 років. White Lines зареєстрована 10 років тому. Однак надавати послуги у Чернівцях White Lines почала з вересня минулого року. Однією із двох кінцевих власниць компанії є Олександра Тихонович, дочка керівника фірми «Укрвторресурс» Семена Тихоновича. Його син Максим Тихонович є власником компанії «Укрвторресурс» та депутатом Чернівецької міської ради від фракції «Рідне місто». Єдиним замовником послуг White Lines є департамент житлово-комунального господарства Чернівецької міської ради. Зокрема, фірма виграла тендер із ремонту оглядової камери водопроводу на проспекті Незалежності та тролейбусної мережі на вулиці Героїв Майдану. Під час наших зйомок у листопаді минулого року ремонт оглядової камери водопроводу виконували працівники у формі «Укрвторресурсу». То, що роби, а не одягли, щоб не забирати нові роби White Lines. За словами Семена Тихоновича, юристи фірми готують позов до суду і будуть оскаржувати рішення Держпраці у Чернівецькій області. Олена Дуняк, Володимир Дорош, ЮА Буковина.
Мешканці будинку на Героїв Майдану збирають підписи, щоб відмовитися від послуг приватного управителя «Порядок в домі». Кажуть, фірма не виконує своїх зобов'язань та водночас підвищує суми за комунальні послуги. Інженер «Порядку в домі» каже, суми зросли, бо у фірмі перерахували тарифи. Чернівченка Тетяна Юлик проживає на вулиці Героїв Майдану, 87А. Її будинок обслуговує приватний управитель «Порядок в домі». Жінка каже, компанія не виконує своїх обов'язків. Не раз прибиралися, не раз я брала, одягла рукавиці, йшла за будинком, прибирала, під вікна кидають. Ну скільки можна, це ж неможливо теж, я ж за щось плачу гроші. Вже збирають тут сусіди, збирають підписи, ми вже вирішували це питання. Хочемо, скажімо так, вирішувати, хочемо, ну чи ОСББ, чи як це називається, щоб щось було таке на наш двір, от 85-й, наш будинок, щоб ми якось це разом і, ну, щоб якось по-другому це все було, тому що, ну, це неможливо. Також зросли тарифи за послуги у платіжках, каже мешканка цього будинку Анна Херн. Я плачу, тому що в мене маленька пенсія, якщо я один місяць не заплачу, у мене мінімальна пенсія 1497 гривень. Якщо я цей місяць не заплачу, а на другий місяць я вже буде непідйомна для мене ціна, я винуждена платити, да, за ці бардаки я плачу. Вони нам практично нічого не роблять. Освіщення в під'їздах, на лісничних клітках повинні вони давати лампочки. Хто їх бачив? Ніхто. Раніше цей будинок, як і 209 інших, обслуговували лише репи номер 17 та 11. У приватному підприємстві «Порядок в домі» кажуть, суми у платіжках зросли, бо перерахували тарифи на комунальні послуги. 16 січня тільки зійшов сніг. Двірники зараз прибирають всю територію поступово, не можна вичистити за 3-4 дня всю територію одночасно. Скільки у вас прибиральників у штаті? Біля 20 людей точно є. Заступник міського голови Володимир Середюк каже, мешканці будинку можуть подати заяву у департамент житлово-комунального господарства. Відтак, управителя будинку замінять упродовж 2 місяців. Ваш будинок може обслуговувати управитель, жреб, або ви можете утворити ОСББ та самостійно наймати компанії або працівників. Зі жребами також укладають угоди. Жреб має фіксований тариф за послуги. Він розраховується за квадратними метрами житла. Також він залежить від того, чи є в будинку ліфт. Ті, в кого він є, платять більше. Жреб повинен прибирати прибудинкову територію, обробляти будинок проти гризунів, обслуговувати димоходи і вентиляцію будинків, наглядати за освітленням у під'їзді та підвалі, робити поточний ремонт, обслуговувати системи водопостачання та водовідведення у будинку, наглядати за мережею теплопостачання, утримувати ліфт, вивозити сміття. Ці послуги також можуть виконувати підприємства, з якими жреби укладають угоди. Управитель – це компанія, яка наглядає за будинком і прибудинковою територією, виконує ті ж функції, що й жреб. Вони можуть самі надавати усі послуги або наймати інших працівників, головне – підтримувати належний технічний і санітарний стан будинку. З ними укладає угоду виконком міської ради, якщо вони перемогли у конкурсі, або самі мешканці багатоквартирних будинків. ОСББ може укладати договори з персоналом, наприклад, наймати електрика чи сантехніка, який буде обслуговувати будинок. Може укласти договір з компанією, яка надає послуги. Це може бути управитель або компанія, яка вивозить сміття. Мешканці ОСББ надсилають кошти на свій рахунок, потім їх перераховують компаніям, які надавали їм послуги. Щоб відмовитися від управителя, мешканці скликають загальні збори і на них вирішують змінювати на іншого, об'єднуватися в ОСББ або обирають відповідальну особу, яка буде обслуговувати свій будинок. Та ж процедура у людей, які відмовляються від послуг жребу. Якщо ОСББ вирішує, що їх не задовольняють послуги, голова складає акт претензій і не оплачує за надані послуги. 8 тисяч пар дитячого взуття громадська організація «Волонтерський рух Буковина» отримала від чернівецького підприємця. Монтаж доправлять у прифронтові зони для дітей з малозабезпечених та багатодітних родин та у інтернати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Забирайте. Сьогодні з самого ранку волонтери розбирають тисячі коробок із взуттям на складі місцевого підприємця. Він вирішив подарувати їх для дітей з Донеччини та Луганщини. Все взуття дівоче. Ми всі знаємо, що там дітям і батькам досить важко, там є інтернати також, де знаходяться дітки. А ми ж волонтери як муряхи, да? Ми всі спілкуємося, все тягнемо. І от ми зробили цю логістику правильно з волонтерами, які займаються саме цими дітками. Тут у нас різні міста, воно все розподілено чітко по кількості, кому скільки потрібно. Не прогулюємо? Ні, можна.
Взуття отримують діти з Гірника, Авдіївки, Мар'їнки, Ізюма. Три посилки відправлять до Харкова, звідки місцеві волонтерські організації розподілять прифронтові міста. Майже півсотні чернівчан відгукнулися допомогти волонтерам розібрати, відсортувати та завантажити взуття. Це йде допомога на схід України. Я сама з сходу. Мені дуже хочеться хоч щось допомогти, бо я знаю, як там зараз важко. Там зараз важко щось дістати і навіть емоційно знати, що підтримують з цієї України. То важливе сам перейти підтримка. Волонтери планують все взуття відсортувати сьогодні. Відправлять його на схід поштою. Приблизно 500 пар взуття залишать для буковинських дітей із малозабезпечених та багатодітних родин. Вікторія Танасійчук, Роман Пилатик, UA Буковина. На цьому наш інформаційний випуск завершено. Бажаю вам вдалих вихідних.